Ужгородські ринки від сьогодні переповнені людьми. Приходять сюди тому, що готуються до Великодня. Скільки ж воно коштує, ми вирішили дізнатися у самих продавців та безпосередньо у покупців. Центральний ринок Ужгорода переповнений як товаром, так і людьми. До Великодня залишилося лічені дні, а тому кожен намагається придбати все необхідне в свій кошик. Ми ж вирішили також спробувати зібрати святковий набір. Звичайно, розпочали із пасхи, вибір якої тут на будь-який смак та ціну. Домашні пасочки середнянські. Ціни в середньому йдуть менші дитячі 10 гривень, 26-30 гривень форми великої 0,4 і 0,6. Беремо пасху для всієї сім'ї, тому обираємо найбільшу – за 30 гривень. Далі прямуємо до м'ясних виробів. На Закарпатті у кошик кладуть шовдер та ковбасу. Вони цього року коштують однаково. Кілограм можна придбати від 140 до 160 гривень. Продавець Іван наочно показує, скільки це буде один кілограм ковбаси. Скажіть нам, будь ласка, скільки це кілограм ковбаси буде? Скільки це? Тут маєте 920 грам. Ну. Маєте 138 гривень. Враховуючи фінансові можливості пересічного закарпатця, беремо там, де знайшли подешевше. Тож за один кілограм ковбаси та шовдеря віддаємо 280 гривень. Далі переходимо до молочної продукції. В кошик вибираємо сир, масло, а також десяток домашніх яєць, які в подальшому повинні стати великодніми писанками. Домашнього, свої, вигодовані у своєму господарстві. А які ціни? 2,50. Да. А сир 25-30, в зависимості, яка, скільки кілограм. За 10 яєць, сир, а також масло наш гаманець спорожнів на ще 85 гривень. Питаємо в перехожих, а також цікавимося у самих продавців, чи вдається реалізувати продукцію, враховуючи такі ціни. Люди беруть дуже мало, малесенькі кусочки, тому що це ціни кусаючі. 160 ковбаса, 160 за задній шовдер. Людям це дорого, люди мають пенсії маленькі. Зарплати мізерні, і це все відчувається на дуже погані базари. Люди дуже-дуже мало беруть такий кусочок м'яска, трошки-трошки, всього трошки. Ціни, звісно, за ціни і слов не є. Це треба дуже-дуже якось подумати, де, як тратити. Дуже кусачі ціни, але по старому обичаю хоч трошечки, щоб сім'я за стіл сіла, де старається людина, але дуже дорого. Ціни такі, що мало могли б бути менші, мало могли б бути. Я не говорю, що ну, бо все те, що люди продають, готують своїми руками. Ми ж, в свою чергу, вирішили підрахувати, скільки коштуватиме наш великодній кошик. Тож, пасха обійшлася у 30 гривень, 1 кілограм шовдеря – 140 гривень, 1 кілограм ковбаси – 140 гривень, 10 яєць – 25 гривень, масло – 30 гривень, сир – 30 гривень. Тож, за все ми віддали 395 гривень. Однак кожен господар бачить святковий кошик по-своєму, а тому може як додати, так і забрати деякі продукти, що, в свою чергу, відобразиться і на ціні.